знову зайшли в ліс. І машину тільки поставили. Ще навіть не вийшли, але ж зразу побігли дивитися. Тут така місцинка, скоріше всього росте акація, є хвойна, і ми зразу же, відразу буквально побачили хоболушку. Ось така чудова. Хоболушки є. Побачила зразу. Оскільки вони смачні, ми вже зрозуміли, дуже смачні смажені, то беремо. Тут людей тут прийшло чимало, але ми все рівно знаходимо, так як я і розповідала, що маслюки ростуть кучами, а воно мені трошки так ногами рве, знайшли чудового, молоденького, листючого, настоящого маслючка. Він називається маслючок, тому що він такий липкий, як масло, маслючок. І не смакне, як масло. Ну, ще, ще. О, і ще. Зараз, я бачу, це ти вже третій. Це ми на одному місці, поки я знімаю, вже третього ріжемо. Такі чудові, блестящі. Блестячі маслючки. Це дикий виноград, так? Весною або, можливо, осінню, ну колись згорів. Бачите, тут є згорівші, трошки підгорівші соснинки. Тут хочу сказати зразу, що запах повітря тут зовсім інше. Там тут більше сосни і чувствується запах сосною. Тільки ми зупинилися, і так як я вам і казала, що маслюки насправді ростуть сім'ями, кучами, хто як хоче, так і говорить. Маслючка ми знайшли зразу. Чудового, коричневого. А це, що ви чуєте, що тут ганяють? Тут є, їздять на квадроциклах і на мотоциклах. Зробили, так, масочок. Зробили, тут вже така місцинка, такі є гори, пісок. І того любителі, хто хоче поганяти, беруть в прокат квадроцикли, мотоцикли, їх супроводжують. Я вони ганяють. Так що є грибників тут майже немає. Ми самі. Ми заїхали в глиб лісу. Сподіваємось, що відпочинемо. А разом з тим, можливо, і ми знайдемо гриби. Всім прощання. Рижика я раніше ніколи не брала. Лише розбирала, що таке рижик. Рижик – це такий грибочок. Зараз я знайшла половинку рижика. Це такий грибочок, який весь рижий. На смак, кажуть, він чимсь подібний до груздя. Ну, хто знає смак груздя? Так. Так, він такий самий твердий, як грусть.
я знайшла рижик. Нам казали, що тут їх багато. Грусть вважається королівським грибом. І рижик теж на нього люди теж говорять, королівський гриб. Ось я зрізала. Бачите, ножка зразу починає рижити. Тому рижик і називається. Тут дивимося. Він хрупкий. Хрупкий такий є. Грусть також хрупкий. І ось я бачу, він весь рижий. Я його поки що візьму. В основному я про нього прочитала, що рижик, він вкусний, він смачний, солений. Рижик, ну так як грузді, треба вимочувати, відварювати і потім солити і під прес. Це ми тільки що з вами дивились. А тут розгрібаю, ось поламала прям. І ще ростуть два молодюсіньких, красивих, риженьких. Якщо я їх знайду чимало, то сьогодні зроблю чудово. Рижі. І називаються рижики. Так, дивлюся взяти ножки. Візьмемо. Вони хороші. Вони такі тверді, дерев'яні. Залишу. Залишу, приклію. Нехай ростуть далі. Теж хочу їсти. Може зайчики. Зараз подивимось. Друзі, це не маслючок. Зараз гляну. Мені здається. Ні, маслючок. Я вже хотіла кричати ура. Я думала, що це є білий гриб знайшла. А насправді. Це такий маслючок. Хто його гриз? Мабуть, не слимачки. Або зайчики. Прямо на дорозі. Іду, чуть не наступила. Дивимось. Маслячок. А тепер дивимось рядок, шукаємо, можливо, є ще. Там, де він любить. Мох і його сім'я на світі. Красава. Рижика видно далеко. Такий горбик. Якщо глянути, горбик. І тут вже виглядає, що це чудовий рижик. Рижик.
вами на полянку рижних пиріжків і спробуємо їх приготувати. Люди кажуть, що вони смачні. Дивимось. І зразу рижіє. Гребничку залишимо. Нехай. Росте, прикриємо. Ось такий чудовий рижик. Заберемо. Почалися вже сиріжки, значить осінній грибний сезон входить уже в середину. Сиріжки ми знайшли такі вже об'їдені сиріжки, уже старенькі. Такі. Зараз я ще ось я бачу. Лука, мені здається, теж сиріжка. Сиріжки смачні. Смажені, але їх дуже важко довести, тому що вони хрупкі, ось які вони хрупкі. Весняні сиріжки, ці червоні, вони не такі хрупкі, а осінні вони такі м'які, такі наче ватяні, скажімо. Залишаємо. Зайшли в таку масцинку, що я думала, що це поганка, а це такий чудовий масличок. Дивіться далі. Зараз покажу, я його навіть зацепила, а потім дивлюся, чистенький, чудовий. Зараз я покажу вам, яка це масцинка, де це ми знаходимося. Масличок. Так. Ось така, ось такі листя. Я насправді тут шукала рижики. Тут ми знайшли чудові рижики і узнали, перший раз буду готувати рижики, і узнали, що вони смачні і смажені. А ще ми тут знайшли і парасольок молоденьких. Їх відіб'ємо і зробимо в клярі. Парасольки. І я думала, що це так дивлюсь з висоти. Я думала, що це теж поганка. А це такі чудові, чудові ростуть сім'ями. Маслючки. Чистенькі. Чистесенькі. Блистять на сонці, як виблискують. Я до них не хотіла підходити, думаю, якщо так вони кричать, значить це поганки. Якщо вони так себе показують. А це масличок. Чудовий. Тіла, заглядала, поставила, побачила, друзі, оті, а оцей ось чуть не роздушила. Я тут і корзину рядом, я рядом і корзину поставила. Диви, що білі? Ні. Ти подивись, ціла двері. Зараз я отак, хочеться показати? Я не знаю, бігла і багато побачила, так? Я ж побачила такі цікаві
диви, оце ж те, що ми їх бачимо, ходимо. Клас, зараз я попробую якось їх показати. Кажи, ці? А як я їх можу із висоти показати, скільки їх штук? Ось два рядом росте, там он третій. Зараз я сюди. Ага. Ось раз, два, воно диви, третій. Зараз, зараз, чи я нічого не потоптала тут? Потоптала, летіла, я їх побачила. Я не сподівалась. Зараз я не сподівалася, що такі величезні гриби сьогодні знайду. Іду. Це діаметр десь 80. Ну, я не йду зараз, тому що ти там познімай, тому що я можу загубити ці великі гриби. А, великі не загубиш точно. Насправді. А ну знизу я можу показати два? Раз, два, три. Я захватила всі три? Три. Іду далі, показую. Це все на одному місці. О, точно, що грибалка. Зразу куть лімоці. Ти півдня ходив. Де? Покажи, щоб я не наступила. Ти півдня ходиш по цьому лісі? Куди йти? Це мені підказують, а тут що? Нема нічого. Як ото, знаєш, коли рибак ловить, не бачу, коли рибак ловить ото величезну рибину, як потім куча емоцій він розказує, оце в мене зараз одишка, ого, нашла, клас, ну так, звичайно, хотілося б, звичайно, білого, так, все ріжемо, насправді ростуть кучами. Ріжемо і ріжемо. Ось такі. Попали на плантацію. І малі, і великі. Уже стільки. І ще йдемо. І дивись під ноги, щоб не розтоптати. Якщо ви вважаєте, що ходити по гриби немає емоцій, ні. Я їх знімаю, знімаю, а вони є і є. Так, я навіть ножа цю емоцію загубила. Нарепала вже повну корзину. Це всього-навсього. Невеличкий п'ятачок, діаметром десь 3 метри, да? Оце так збирали, що я аж захикалася. Скільки треба грибнику для щастя? Мабуть, так, як і рибалці. Втомилась. Всього-навсього 3 метри в діаметрі ми попали в таку полянку, а від цих емоцій, що стільки грибів, я насправді втомилась. Друзі, я бажаю вам грибної охоти, чудового настрою, прекрасних емоцій. Я сподіваюся, що це нарешті в нас білий. Чуть не наступили, різали масляки, а зараз... І масляки. Може, їх тут багато. Мабуть, це маслячки, їх три. Їх три. Ти ручкою, ти закриваєш рукою. Маслячки. Все ти саме так. А ми так думали. А ми думали, що нарешті те, що ми хотіли, знайшли. Це обичний маслячок. Маслячок. Ну. Це говорить про те, що сезон.